Співробітники сектору кримінальної поліції Мукачівського районного управління отримали оперативну інформацію про можливу причетність місцевого мешканця до збуту наркотичних речовин на території регіону. У результаті оперативно-розшукових заходів особу хлопця швидко встановили та з'ясували його місце знаходження. 19-річного хлопця зупинили на одній із вулиць міста, якою він рухався, перебуваючи за кермом автомобіля «Шкода». Під час спілкування з працівниками поліції хлопець помітно нервував та намагався викинути з салону авто поліетиленовий пакет. Саме всередині цього пакету працівники поліції виявили 14 фольгових згортків із марихуаною, а також кілька зіп-пакетів з кристалічною речовиною, схожою на метамфетамін. Речові докази поліцейські вилучили та відправили на експертизу. Крім того, за результатами проведеного поліцейськими освідування, виявилося, що за кермом авто чоловік перебував під дією наркотиків. За цим фактом слідчі Мукачівського РУП відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. За скоєне зловмиснику загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі. У справі триває слідство.